святом. Сьогодні дійсно День державності. Вперше ми святкуємо це свято і, на жаль, повинні виборювати і доказувати свою державність та незалежність саме на полі бою, кров'ю, життям. І, на жаль, таке свято, і це, напевно, символічно, що перший рік свята ми саме так святкуємо. Я впевнений, що з часів Володимира Великого жоден українець не сумнівається в державності в Україні і в нашій державі, тому зі святом. Що стосується марки, то я не згоден з ведучим, тому що, ну, по-перше, наші саме фермери на Гадячині тягнули ці танки, на 11 їх було тільки танків 21 одиниця, а крім танків були інша зброя на колесах, скажімо так, не буду говорити про неї, тому можу сказати тільки з Миколаївщини це гасло, яке Віталій Кім говорить «Доброго вечора, ми з України», все інше це з Гадячини, з нашої Полтавщини. Що стосується питання марки, то впевнено, що її мало випустили, тому що тільки фермери Полтавщини куплять біля 100 тисяч таких марок, от тільки Аграрна академія скільки може купити, я не розумію, коли в Аграрній академії хтось буде без марки «Доброго вечора, ми з України». Напевно, наступного, я особисто точно в додатки дії голосував саме за цю марку, тому що за Гадячину, за Полтавщину. А що стосується надалі, то може наступна буде і «Тиха українська ніч», і є у нас дуже багато тем в продовження. Тому всіх ще раз зі святом, дякую.